Салям алейкум, Харахшамар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. В следующем часе будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в украинской информационной повестке дня, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Гость нашей студии Микола Давидюк, политолог, директор аналитичного центру «Політика». Витаю вас. Доброго дня. Давайте нашу беседу начнем со следующего информационного сообщения. Глава Национального банка Украины Яков Смолий подал заявление об отставке президента Украины Владимиру Зеленскому. Об этом Смолий написал у себя на своей странице Twitter. Давайте послушаем цитату. Я подав заяву про відставку президенту. Це рішення було прийнято як відповідь на систематичний політичний тиск, який заперечував виконання моїх обов'язків управляючого. Нехай це буде попередженням про спроби підірвати інституційну незалежність Центрального банку. Протягом тривалого часу на Національний банк України здійснюється систематичний політичний тиск. Це унеможливлює ефективне виконання мною як головою покладених на мене обов'язків керівництва діяльністю Національного банку та взаємодію з іншими державними органами. Своєю відставкою я прагну застерегти від подальших спроб підірвати інституційні основи Центрального банку в Україні. Вот послы стран-членов Большой Семерки уже отреагировали на отставку председателя Национального банка Якова Смолия, заявив, что независимость Национального банка Украины является фундаментальным достижением для Украины. Об этом послы G7 при Украине написали в своем твиттер. Давайте послушаем. Незалежний Нацбанк – фундаментальне досягнення для України, що зменшило корупцію, сприяло зростанню і врятувало збанкрутілий банківський сектор. Підрив цієї надважливої інституції був би великим кроком назад і поставив би під загрозу надійність реформ України і їхню підтримку. Независимость Национального банка Украины находится в центре программы, поддерживаемой МВФ, и эта независимость должна быть обеспечена и преемником главы правления Нацбанка. Об этом говорится в комментарии пресс-секретаря МВФ относительно заявления об увольнении главы НБУ Якова Смолия. Давайте послушаем. Ми зауважили заяву про звільнення, подану головою Національного банку України Смолієм. В установі під керівництвом НБУ Смолієм в Україні було досягнуто істотних звершень у забезпеченні цінової стабільності, що наочно продемонструвало ключову роль незалежного Центрального банку у сучасній макроекономічній політиці. Саме тому незалежність НБУ перебуває в центрі програми, що підтримується МВФ. І ця незалежність має бути забезпечена і наступником голови. Борислав Береза, народний депутат України 8-го скликання, з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Бориславе. Витаю вас. Ну вот смотрите, Яков Смолий подал заявление об отставке и сказал, что на него было оказано политическое давление. Как вы думаете, что это может быть за политическое давление, о чем идет речь? Ані ви, ані я не повинен здогадувати, що це було за політичний тиск. А ми повинні почути це від пана Смолія. Це по-перше. По-друге, всі бачили заяви представників монозброду, вибачте, партії «Слуги народу», коли вони постійно заявляли, що потрібно Смолія зносити, коли вони постійно казали про те, що Рожкова, Смолій та інші, це взагалі незрозумілість. Але саме МВФ, коли підписувала меморандум з Україною, наполягала на незалежності Нацбанку, наполягала на тому, щоб не чіпали Смолія, і для того, щоб Нацбанк не був залежний від влади, яка сконцентрувала в своїх руках майже всі можливості впливати на будь-що в країні. І зараз ми бачимо, що і цей бастіон незалежності був зруйнований. Питання, хто зараз буде окрім наступний після Смолія. Питання ще в одному: скільки це буде коштувати країні? Наприклад, сьогодні вже стало відомо, що Томаш Фіала, один з найкрупніших українських інвесторів в Україну, іноземних, вибачте, інвесторів в Україну, призупинив всі інвестиції. Окрім того, інші призупинили. Ми чули, як не змогла Україна зайнятися своїми євробондами, тому що не знайшли попиту на це. Хоча сказали, що ми відкликаємо євробонди розміщення. Ні, їх відмовилися купувати. І це теж велика проблема. Питання в тому, що такі атаки на Нацбанк і такий тиск приводять до нестабільності в країні. І треба зрозуміти, що розхитування цієї лодки може дорого коштувати не тільки громадянам, але й самої владі. Угу. А каким последствиям может привести это все?
від коливання курсу до значної емісії, яка після якої буде інфляція. Зрозумієте, а коли представник «Слуги народу», пані Буймістер, яка є депутатом Верховної Ради, розповідає, що треба зробити лише емісію, а хтось ще каже, що треба емісію на 300 мільярдів доларів, гривень, вибачте, 300 мільярдів гривень, то ми можемо отримати 100-200 гривень буде коштувати буханка хліба. Таке теж може. Мгм. Спасибо вам большое. Борислав Береза, народний депутат України 8-го скликання, був з нами на прямому зв'язку. Дуже дякую вам. Действительно, очень много украинских политиков, экс-чиновников критически высказались относительно отставки главы Национального банка и сказали, что это поставит под сомнение вообще в принципе институциональную независимость Национального банка Украины среди инвесторов и граждан Украины. Вот как вы думаете, действительно ли так? Действительно ли сейчас стоит под сомнением в принципе независимость? У мене такий ліричний відступ. Я вчора, коли почув про відставку і обґрунтування пана Смолія, мені це чимось нагадало самогубство Хвильового, який теж закликав якраз таки своїм вбивством про те, що якраз таки звернути увагу на проблематику. Да? Тут зрозуміло, що менш драматично, але, скажімо так, я не думаю, що незалежність ставиться під сумнів, просто як інституція в майбутньому там Нацбанк може бути незалежним. І це буде залежати якраз таки від громадян, і від того, хто керуватиме країною, і в парламенті, і на банковій. Але зараз дійсно виникає враження, що хочуть просто поставити свою людину, цього дотискали, виганяли. І зараз просто хочуть поставити того, кого вони захочуть. Якби це було передача влади, тобто ми б бачили, кому передають, хто, обговорювали. А зараз просто шукають потрібну кандидатуру, зараз намагаються поставити того, хто буде виконувати будь-які вказівки банкові. Ви бачите, що соціологія, яка сьогодні вийшла, наприклад, вона вже говорить про те, що людей більше незадоволених, ніж задоволених діями президента, і це дуже серйозний маркер. Тому доведеться якраз таки спалювати національні резерви, для того, щоб там підтримувати потрібний курс долара, і для того, щоб якраз таки керувати політику через Нацбанк, що, зрозуміло, може призводити до тимчасової втрати незалежності. Але я думаю, що якраз таки тиск внутрішній, там, опозиційний тиск, суспільства, західних партнерів, важливо, ви сказали, інвесторів, в тому числі, тому що люди хочуть розуміти, який буде курс, тому що якщо це буде регулюватися як в Венесуелі, да? Коли курс реальний не відповідає курсу Національного банку, це призводить до того, що економіка просто падає, деградує, і ніхто не хоче інвестувати, людські заробітки з'їдає інфляція, і це призводить до таких достатньо негативних наслідків. І зрозуміло, що під все це ми будемо бачити прекрасне і яскраве політичне шоу, яке, на превеликий жаль, реальних гарних результатів давати не буде. Тому, скажімо так, на наше отношення з МВФ, як це повлияє? Дивіться, вони нас не кинуть. Повірте, що б ми вже тут не робили, нас точно ніхто не кине, нам все рівно треба повертати там більше 80 мільярдів боргу. Тому вони нас не залишать, тут можна не переживати, і те, що там деякі політики переконують, що це такий серйозний інвестор, давайте чесно, це не інвестор, це позичальник. Тому нас ніхто залишати не буде. Так можуть не дати нові транші. Зараз домовилися, що 2 мільярди дали, витримали паузу, погнали Смолія, зрозуміло, що цей тиск був і раніше, але десь втримували, грали між капель. А зараз його просто вигнали, цього траншу вистачить там до місцевих виборів, проведення місцевих. Плюс ще ж є інформація, що місцеві можуть проходити разом з парламентськими. Проведуть нові вибори, а далі будуть дивитися, кого можна на що поміняти МВФ для того, щоб поставити. Плюс, давайте чесно, головою Нацбанку керували всі. І Арбузов керував, і Яценюк керував, і там будь-хто керував, Гонтарева керувала. МВФ відмовився співпрацювати? Ні. Але це негативно впливає, скажімо так, за МВФ я точно не переживаю, вони були і будуть. А от нормальні інвестори, до речі, той же Фіала, якого згадували, це дійсно це європейський інвестор, який мільярди доларів вклав в Україну, там своїх фондів, з зовнішніх фондів. Але це дійсно системний інвестор. Позавчора вони, дивіться, яка супер новина була, вони купили будівлю для Київської школи економіки. Тобто це інвестиція в довгу, це інвестиція в розум нашої держави, це інвестиція в інтелект держави, коли підтримуються такі інституційні речі. І на другий день вони кажуть, що ми вже інвестувати нічого не будемо. Тобто це говорить про те, що влада не дотримує тієї планки європейськості, про яку сама заявляла. І коли європейські інвестори кажуть, окей, ви дикуни, ми з вами взагалі не хочемо мати нічого спільного.
Давайте к следующей теме. Объявлены результаты голосования по поправкам в Конституцию Российской Федерации после обработки 100% протоколов. По данным Центральной избирательной комиссии, за поправки проголосовали 77,92%, 21,27% против. Жители большинства российских регионов выступили за внесение изменений в основной закон. Исключением стал только Ненецкий автономный округ, где против проголосовали 54,57% граждан. Негативно поправки оценили также россияне, находящиеся в Нью-Йорке, Берлине и Вене. 77,92%. Почему так мало? Ні, це не мало, це гіпербагато. Я іронізую. Якщо брати останні соціологічні опитування, то там тільки 30 було за. А решта це Но мы же адміністративний понимаем, ресурс. что это Це фарс. адміністративний ресурс, і дивіться, сьогодні вже є заяви там, ну, скажімо так, офіційними їх не можна назвати в силу окупованості територій, але є розвіддані і свідчення про те, що українців з окупованих територій возили на територію Росії голосувати за ці поправки. То вони ж взагалі не мають ніякого відношення до Російської Федерації, їх туди возили. Тобто йшов вброс, йшла маніпуляція, ну там цей Ненецький округ. Ну, це просто там, скажімо, губернатор не справився з завданням, поставлений, просто відпустив це в вільне плавання. Насправді ситуація в рази гірша. Ніхто його не підтримує, і чим довше він буде затягувати, тим жорсткіше його буде звідти скинати. Це нормально. Ну от просто що чому росіяни не вийшли на протести, чому там ці так звані лідери типу Собчак і Навального обмежуються тільки відеоблогами. Ну, Собчак почала вести якусь там рубрику новості в Ютубі, а Навальний записав ще одне відео в Інстаграм. І вся опозиційність. Хоча, дивіться, потенціал дуже великий. Навіть попри це 20% проти. 20%. Це реально прохідна партія в Думу, яка може там змінити все. Це затхле болото може бути якраз таки перевернуто вверх ногами. І чомусь ніхто цього не хоче очолити. От, мені здається, що це дуже крута соціологія, яка говорить про те, що в Росії мають з'явитися нормальні лідери, які зроблять Росію нормальною, ліберальною, державою, сильною економікою і будуть рухатись вперед, а не ось це все, що ми бачимо, коли ці прикормлені блогери, які кормляться в Суркова в кабінеті, намагаються корчити себе великих опозиціонерів. Більше послухати, що вони говорять, то всі вони бачать Крим російським. Тому, скажімо так, з таким сусідом нам ні з цим президентом, ні з наступним, якщо ця опозиція є, нам точно не по дорозі. Дійсно, Росія повинна бути нормальною країною. Ну, скажімо так, якщо ми там говорили зараз там про Австрію, про Німеччину, ну це може бути країна ось такого штибу, яка не зазіхає на чужі кордони, з якою можна торгувати, яка не буде втручатись в внутрішню політику. З тим, що зараз є Путін, зрозуміло, що це не правда. Как Украина должна реагировать на незаконный плебисцит на территории временно оккупированного Крыма? Понятно, Протесты, мы уже, максимальные протесты. да, мы уже выразили свой протест, была нота Министерства иностранных дел Украины. Ну, а что дальше? Какие-то санкции, возможно, нам нужно вводить? Дивіться, Що-то делать в отношении тех, хто інструментарій організовує? юридично-дипломатичний потрібно, ті, хто організовував ці плебісцити, ті, хто організовували вибори, це все потрібно брати на олівець, подавати до суду, якраз таки в європейських судах це все відстоювати, накладати санкції. Зрозуміло, що швидких інструментів немає, Росія ядерна держава і ніхто з голою шашкою туди не побіжить. От, але цю роботу треба робити, це велике домашнє завдання, яке ми точно повинні виконати на відміну. Це наші співгромадяни, це наша територія, і ми повинні за кожного з них боротися. Дуже класно було сказано буквально на цьому тижні, що ви ведіть війська і ви побачите, яких прапорів буде більше. От, тому я більш ніж впевнений про те, що ці всі речі, які Путін проводить, вони демонструють дуже просту річ, він боїться. І от, ну, дивіться, ж завдання було, щоб всі адміністративні одиниці підтримали. Да? От там вже якийсь край не підтримав, десь рейтинг нижче, ніж вони хотіли, десь ще, тобто все рівно збої йдуть. Навіть попри те, що вони ж, дивіться, там же ж, ну, як, Слушайте, ну можно ли як вообще, в політолог, я принципе, можу доверять этим цифрам? Ні, 100% ні. Діліть да. на 3. Вы же понимаете, что они могли нарисовать Діліть что на угодно. 3, от 20 за зміни і 65 проти, це десь реальна цифра. От тут діліть на 3, там множте. Дивіться, було кілька маніпуляцій. Перше, дуже довгий термін голосування. Так, кілька днів дозволялося. Це якраз таки найкраще, це те, що любить практикувати Лукашенко, коли ночами засипають бюлетені, оформляють документи і в такому дуже спокійному режимі, коли реально міжнародні спостерігачі за цим не дивляться, внутрішні за цим теж стільки годин дивитися не можуть, тобто це дні. От вони вкидають. Раз. Друге, інтернет-голосування. Це ще один вброс. Тобто ці ж сервера ніхто не перевіряє, ніхто ці цифри не чекає, тобто вони що хочуть, то й роблять. Тобто це ще один вброс. Третій, зрозуміло, що медійна маніпуляція, ну і старі
скажімо, інструменти, які вони ще з 90-х, ще з єльцинських олігархічних часів, вони використовують, просто засипають бюлетені і це. Ну і плюс теж вважайте, робота з пенсіонерами, робота телебачення. Ну, для прикриття використовували там якісь там сучасних лідерів думок, ломів там молодих, але це нічим не зіграло і нічого не додало. В основному Зачем такі... им понадобился вот этот маневр с обнулением? Він важко пережив 13-й рік, ні, чи 10-й, коли площа Сахарова була. Ну, от, коли він повертався після Медведєва, він боявся, що станеться революція, ситуація дійсно була на грані, вони перекупали опозицію, щоб, значить, опозиція пішла рахувати бюлетені в регіони, а не пішла брати центральні будівлі. Він злякався, дійсно, і він дуже цей. Але він потім набрався сили, поліз в Крим. Всі забули чомусь Грузію, він потім поліз в Штати, в вибори втручався, потім в Британію, потім в Німеччину. А потім вирішив, окей, влада безмірна, ніхто ні за що не карає, прекрасно, можна собі забирати. Але все рівно він грається в цю ширмовічну демократію, от, яку вони там називають суверенною. От, але це ширма, і вони під себе роблять закон. Плюс, давайте відверто, це його дике бажання війти в історію. Він бачить себе царем. От він типовий цар, причому от його сентимент, він завжди шкодує за розпадом Радянського Союзу, він зараз його відбудовує. Ну от він повертає Радянський Союз, і це ж напади на Україну, погрози по Північній Європі. Тобто, згадайте Сталіна. Аналогічна ж історія була з Фінляндією. Зараз до Фінляндії ще включили Швецію, Норвегію. Ну от країни Балтії під загрозою, Польща під загрозою. Заява на останньому Пітерському форумі, що Гітлер з Сталіном, виявляється, були праві, і Польщу треба ділити. Ну, от оці всі речі він прокручує, і він якраз таки хоче себе подати таким диктатором, царем. І йому це, мені здається, в нього кайф від цього прям дуже сильний. Горбулін говорить, що коли в нього була презентація книги, що він неймовірний гедоніст, і він якраз таки від цієї влади отримує ще, крім усіх політичних задоволень, він ще й отримує якраз таки виключно якісь плотські втіхи, там катається на якихось дорогах на супершвидкості, там ниряє з якимись там своїми пасіями, десь там під водою в Льодовитому океані на державних підводних лодках. Ну, тобто, він на це отримує задоволення, над ним ніхто не стоїть, він просто краде гроші росіян, тратить їх, він один з найбагатших людей в світі. Ну, это может породить протестные акции в Це мало России? би породити, це мало би породити. Ну, то, що должно було, це понятно, но Але дивіться, коли опозицію сильно Безсрочно. закормлювати, вона жиріє і вже нічого не хоче. І це якраз та опозиція, яка сидить на контрактах, яка кормиться, якій і так все прекрасно, і якій ні за що боротись не треба. Інстинкт влади в цих людей втрачений, навіть якщо він був. Да? Мені здається, тут більше розрахунок на окремі території типу Кавказу, які просто в якийсь момент захочуть від'єднатися. Ось це якраз таки шанс, те, що там почнеться велика пожежа, і вони будуть зайняті цими проблемами, і от якраз таки в Москві тоді можливі якісь певні дії. Україна буде, знову ж таки, не сидіти в стороні і буде звільняти свої території від їхніх танків. Ось це якраз таки можливість. Опозиція в Москві, ну і скажімо так, я не вірю, що справжній опозиціонер народиться в Москві. От чесно не вірю. Це може бути людина в регіонах. Дивіться, як Путін приходить в страх, коли там черговий монах з Байкалу йде на Москву для того, щоб зняти Путіна. Там просто істерики йдуть до того, цю людину міліція зупиняє, його викрадають. І це повторюється там кожні кілька місяців. Тобто вони бояться. І плюс теж є окремі олігархи, які не просто так там постять фотографії його дітей, які там роблять заяви, які ховаються давно за кордоном, вони теж готові інвестувати в це. Просто що питання в свідомості самих росіян і в бажанні їх терпіти цю брехню. Тому що якщо їм зараз на голову натягують ось такі результати, які ви зачитали, зрозуміло, що це важко прийняти здоровій людині, але коллективно начебто находит. Вот среди поправок в Конституцию РФ есть поправка, которая делает неконституционным любые переговоры дипломатов, политиков о передаче земель. Вот если мы говорим про деоккупацию Крыма, это как-то повлияет на наши позиции на Западе? Вот то, что они на своем уже на конституционном уровне просто запрещают эту тему обсуждать. Ну, якщо юридично, ми ж не говоримо про повернення їхніх територій. У нас є наша територія, яка визнана всім світом, міжнародними актами, домовленостями, договорами, і актом незалежності Росії, до речі. То вони якраз виходили з Радянського Союзу разом з нами, вони визнавали наші кордони. Тому тут
взагалі ніяких питань бути не може. Про нові території, так, ми ж них не просимо, там Стародубщину, яка історично була українською, чи Кубань, яка була українською, чи, наприклад, грузини ж не ставлять їм поверніть Сочі, який теж історично був грузинським. Ну, то есть это никак японці не имеет можуть, значения. японці закурили, можуть підняти питання, китайців скільки питань там по багатьох річках, якраз таки територія була їхня над річками, потім після війни виявилося, що їхня територія вже під гирлами річок. Да? Тобто тут же ж теж мільйон питань. Плюс Путін сам нещодавно, згадайте, віддав 50 тисяч гектарів 3 роки, 4 тому в довготривалу оренду китайцям, тобто там на 50 років. Тобто ці ж території теж не будуть повернуті. Ну, дивіться, ці всі їхні мрії, забаганки там про передачу, ніхто ж не буде в них там просити їхнє. Про Петербург мова не йде, але про наші речі, дійсно, це наші території, наші люди, ми зобов'язані їх повернути, щоб там в їхній конституції написало. То есть для нас никакого значения не имеет, на самом деле, вот это все для внутреннего, в принципе, потребителя. Дивіться, коли вони забрали, вони порушили закон. І потрібно повернути справедливість. Все. Те, що вони завтра скажуть, що вони прийняли закон, що дощ не має права йти там над резиденцією Путіна, це не значить, що дощ на цій резиденції йти не буде. Ну, они же еще своими поправками свой закон ставят в приоритет над международным правом. Это должно привести какие-то правовые, экономические последствия для Российской Федерации? Дивіться, Росія себе заганяє в глухий кут і в тупу оборону, і там невизнання світових законів, там все. Тобто Росія просто якийсь момент перетвориться в острів. От вона островна держава. Ми визнаємо тільки свої закони, в світі більше ніяких законів, крім наших, не існує. Ми можемо нападати на чужі території, але якщо ви десь там будете десь в нас питати, чому ви це вкрали, то ми на вас будемо стріляти ядерною зброєю. Ну, повірте ж, об'єктивно, довго це продовжуватись не може. Зараз подивимося, як пройдуть вибори в Сполучених Штатах. Потім ми подивимося, як буде відбуватися історичне там повернення сили Китаю. Він теж на це не буде реагувати. Китай обдерли просто як липу після Другої світової війни, коли він був слабкий, і дійсно Радянський Союз над ним знущався, при тому, що там супер історична цивілізація, да? Зараз суперекономічні можливості, зрозуміло, що вони це не забули, не пробачили, вони своє будуть повертати. Вони на Росію дивляться, як на концертну банку, яку вони будуть роздягати. Аналогічна історія з Японією. Ну, вони ж теж, в них не так багато територій, щоб залишати там третину Росії. Вони теж будуть до цих питань повертатися. Тому я насправді не думаю, що Україна одна там буде стукати в двері по поверненню своїх територій. Це буде дійсно там каскад запитів, і Росія чому ж і приймає ці речі, тому що вона боїться, Путін боїться. Він насправді для розвалу Росії зробив більше, ніж, наприклад, там для її популяризації, посилення чи приєднання якихось територій. Він навпаки заклав міни, які просто взірвуться вже там після того, як він піде. Зараз він отримує кайф від того, що він там якісь речі привзносить, але це такі якісь це такі позички земельні швидше. Але їх потім доведеться повертати. Причому вони вже за них заплатили відсотки. Дивіться, мільярди ж на сотні, збитки на сотні мільярдів доларів. Тобто він вже заплатив відсоток за те, що він користується, але потім ці території все одно доведеться повернути. Тому не бачу проблем. Я вот почему заговорила про международное право. Постоянный представитель Украины в ООН в Женеве Юрий Клименко призвал международную организацию перейти к более решительным действиям по России из-за ситуации с нарушением прав человека в оккупированном Крыму. Об этом шла речь во время интерактивного диалога с Верховным комиссаром ООН по правам человека Мишелем Бачелетом. Давайте послушаем. Юрій Клименко в черговий раз привернув увагу учасників діалогу до триваючих грубих порушень Росією прав людини і міжнародного гуманітарного права, що мають місце на тимчасово окупованому півострові. Перш за все, переслідування корінного народу Криму, кримських татар та етнічних українців, примусового призову місцевої молоді до лав Збройних сил Росії, незаконної паспортизації, насильницької депортації з метою зміни демографічного складу населення. Також постійний представник України засудив спроби Росії різними методами легітимізувати незаконну окупацію Автономної Республіки Крим, в тому числі шляхом проведення на окупованих територіях так званого референдуму щодо поправок до російської конституції. Ну вот в очередной раз мы призвали международную организацию перейти к решительным действиям. Вместе с этим у нас есть огромное количество различных резолюций, решений международных судов, однако Российская Федерация не выполняет директивы западных организаций. Она с нигилизмом относится ко всем решениям международного сообщества. Какие у международного сообщества остаются механизмы влияния на Российскую Федерацию, чтобы та наконец-то начала выполнять международные требования? Арешт майна, як було по ЮКОСу.
То треба доводити до кінця судові рішення, треба виходити, скажімо, на фактаж. І так, як було з ЮКОСом, коли ставиться під сумнів вся їхня власність Російської Федерації за кордоном, посольства, нерухомість, компанії, авіа. Тобто, коли почнуть заарештовувати літаки, в яких є державна частка, ну тоді вони тричі подумають. Просто Україні треба бути активнішою, дипломатично вести Но більш они готовы агресивну. на это пойти? Вот по сути, да, Россияне? Путин, нет, западный мир, Путин открыл ящик Пандоры. То есть он показал миру, что окей, хоть и есть международные там договоренности, мы их не выполняем, и Да. ничего не происходит. И он Ну, можем дальше, Европе как бы, просто и другие меньше- страны, это Европа- же может спровоцировать и другие страны действовать примерно так же, нет? Світ не хоче жити в хаосі. Світ хоче жити комфортно, якісно. Навіть пандемія наносить там такий психологічний удар там по економіці світу, що це там ще буде відчуватися ще кілька років. Так? Перше. Друге, ніхто ж не хоче жити в війні. Всі бачили Першу світову, всі бачили Другу світову. Явно ні в кого таких амбіцій немає. Ну, можливо, в якихось там людей типу Путіна. Можуть бути якісь такі речі, але я не думаю, що це загальна масова думка. Ну, от, третє, дуже важливе, більш активна позиція повинна бути і менше лобізму. Тому що Росія вкладає в лобістів за кордоном, в тому числі і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах, надзвичайно великі кошти. Тобто це, з однієї сторони, психологічна робота їхніх розвідувальних служб, з іншої сторони, це просто тупа політична корупція шляхом заливання надмірних фінансових потоків, що ми бачили і свого часу по ПАСЕ, по Аграмунту, да, який літав з чартером, що ми потім бачили по окремих політиках із Півдня, із Греції, із Італії, навіть в деяких німецьких політиках. Плюс Росія починає інвестувати в виборчі кампанії в Європі. Тобто праворадикали, фінансовані Росією, плюс потік мігрантів, плюс там в Штатах вони ж теж намагаються на цей потік мігрантів впливати, і там теж вони втручалися в вибори в Мексиці для того, щоб вибрати право популіста. Та? Це ж теж, типу, одна гра. До речі, НЕД робив про це звіт про вибори, про втручання в вибори Росії в багатьох країнах, в тому числі в Мексиці. Там якраз таки демонстрація того, що Путін намагається впливати. Але світу потрібно зрозуміти в якийсь момент, хто злодій в цій кімнаті, і просто покарати його. І в цьому насправді немає нічого страшного. Росія не є супердержавою. Росія є амбіції супердержави. Ці фантомні болі не дають їм спати. Це, до речі, радники Трампа от в останній книзі Болтона про це говорять. Що не треба Росії надавати занадто багато значення. Росія в рази слабша, ніж їй хочеться здаватися. І Росія не повинна отримувати ту долю уваги і ту долю поваги, що дуже важливо, да? На яку вона зараз там намагається видавлювати з західного світу. Навпаки, до неї треба відноситися більш жорстко, менш дипломатично, більш цинічно. Путін сам провокує до себе в майбутньому дуже, не для себе, а для своєї країни, дуже негативне ставлення. Він повинен розуміти, що він не вічний, і він просто налаштовує світ проти країни. І потім цій країні з цим жити. І він як президент мав би про це. Він не думає. Він думає про свій гаманець, він думає про цей гедонізм, лекшері, думає про багато інших речей, тому все рівно до цього ще будуть повертати. Ну вот, если говорить про санкции, да, вот каждый год Европейский Союз голосует за пролонгацию санкций в отношении Российской Федерации. Да, они действуют, мы понимаем, что они действуют и в долгосрочной перспективе, но конечному итогу, да, тому, чего мы хотим, освобождению наших территорий, к сожалению, это не приводит. Может и приведет, но в долгосрочной перспективе. А как вы считаете, Запад готов к более радикальным мерам идти? Дивіться, тут не може бути радикальних дій. Зрозуміло, що там в виступах якихось там українських правих радикалів там можна на штиках винести Росію. Мені здається, те, що українські добровольці зробили в 2014 році і зупинили широкий наступ, це вже перемога. Російська весна мала бути в тому числі і в Херсоні, і в Одесі, і в Чернігові. Я, до речі, це в першій своїй книзі писав, як працює путінська пропаганда. Путіну на стіл клали олігархи, носили в адміністрацію президента якраз такі документи про те, як треба захвачувати Україну, і всюди, де є російська мова, там будуть російські адміністрації. Цього не сталося. Кілька районів Донецька, кілька Луганська. Так? Тобто не пішло. І це зупинили. Але далі треба думати трошки по-іншому. Тут дійсно гра вдовго. Приклад країн Балтії, які були захвачені Радянським Союзом після Другої світової війни. Далі, і як вони звільнялися. Так? Тобто це була гра вдовго, однозначно. Далі, як звільнялися, наприклад, Східний Берлін. Теж гра вдовго. Це не малі речі. Тут політично важко це винести, людям пояснити.
І інколи рішення, які ти приймаєш, вони не завжди будуть зрозумілі сьогодні. Ну, наприклад, там ті речі, які приймав Аденауер, да, не всі розуміли, що як так можна там заморозити питання і повернутися до нього, коли ви будете економічно сильними. Але це робили. От, ну і зараз якраз таки перед Україною теж повинно бути розуміння, яким чином сконструювати дизайн стратегії, щоб в фінальному, ну, власне, підсумку вона була переможною. Сегодня состоялась пресс-конференция в Киеве постоянного представителя президента в Автономной Республике Крым Антона Кореневича вместе с вице-президентом, вице-премьером по вопросам реинтеграции и деоккупации временно оккупированных территорий. И там, значит, представили разработанные актуальные ориентиры государственной политики по временной оккупации Автономной Республики Крым и города Севастополя. В совместном документе определяется единый государственный подход к использованию терминологии, а также определяются позиции по основным вопросам, а именно гражданству, политических заключенных, военнопленных, статуса и защиты коренного народа Крыма, крымских татар, а также определение незаконных органов власти и водоснабжения полуострова и другое. Об особенностях установления точной терминологии рассказал Антон Кореневич. Давайте его послушаем. Після довідкової частини у нас є тезаурус, по суті, словник термінів, де визначається, яку термінологію правильно використовувати, зокрема щодо тимчасової окупації. Так, чому представнику державного органу набагато краще говорити про тимчасову окупацію, а, скажімо, вашим колегам-журналістам, якщо вже хочеться говорити про анексію, то, як казав Олексій Юрійович, краще говорити про незаконну анексію або про спробу анексії, так, але не про анексію, як про доконаний факт. Відповідно, так само в словнику обов'язково має бути і є питання корінних народів, зокрема корінного кримськотатарського народу. Чому корінний народ і національна меншина – це не тотожні поняття, чому це різні категорії, і відповідно, чому кримськотатарський народ відноситься до корінних. Так само у словнику є важливі на сьогодні для нас категорії, такі як політичний в'язень, військовополонений, термінологія щодо взаємного звільнення наших громадян. Так само, так? Знову ж таки, ніякого обміну, тому що це люди і це наші громадяни, а відповідно взаємне звільнення. Ну вот определять единый государственный подход к основным вопросам, определять позиции к этим основным вопросам там, относительно гражданства, политических заключенных, военнопленных, статуса крымско-татарского народа, коренного народа, это все правильно, все верно, все хорошо. Но ведь прошло уже 6 лет, а мы вот только сейчас определяем терминологию. Ну, скажімо, може ще 6 пройти, ми можемо її не визначити. Краще вже зараз, ніж відтягнути ще на 10 років. Ну, от, зрозуміло, що спершу була таке відчуття, що швидко повернеться, що це не сталося, що цього не може бути. Але, і, знову ж таки, не термінологія мала там бути першою, так? Тобто, знову ж таки, це вже теж гра вдовго. Ну, от, юридичні запити, рятування. Ще поки нет. Ну, от це якраз таки визначення термінології, визначення стратегії, це якраз такі вже речі, коли ти розумієш, що швидко повернути не вдається і потрібно шукати якісь такі більш довгі, більш системні кроки, сценарії повернення. Ну, я теж не підтримую, що типу там подавати визначення термінології як дуже важливий там суспільно-політичний захід. Ну от краще більше б зробили для наших громадян з точки зору роздачі паспортів, чи, наприклад, по, скажімо, пропозиції абітурієнтам по вступу в українські виші пільговому, да, для того, щоб якраз таки молоде покоління нових студентів якраз таки було проукраїнським, і воно розуміло, хто є їхня батьківщина, і отримало якраз таки найкращі знання. От, і це якраз таки було б краще. Краще б доплачували пенсію своїм громадянам, які там живуть, наприклад, будували б аеропорти в Херсоні, да, там, щоб більше інвестували в логістику, щоб люди, які проходять кордон, бачили, наскільки Україна міняється. Цього ж всього робиться занадто мало. Тому якраз таки, мені здається, ці речі більш важливі і вони більш потрібні, і їх треба робити. Цього не робиться, ну окей, роблять термінологію. Ну, вот 8 июля... Але це теж нормально, це потрібно. Конечно, это нужно, безусловно. 8 июля еще в Комитете Верховной Рады Украины будет слушание относительно деоккупации и реинтеграции Крымского полуострова. Каковы ваши ожидания? Вот помните, у нас в 2016 году в Верховной Раде Украины были слушания относительно деоккупации Крыма. Це мало що зміниться з 16-го року з тих слухань. Депутати втратили політичне лідерство, вони сьогодні не драйвлять Крим, вони сьогодні не драйвлять окуповані території, вони це віддали в Офіс президента, ті займаються якимись своїми, як пишуть телеграм-канали, треками, да?
Ну, от трек такий, ну це ні про що. Це просто втрата, така повільна втрата своїх територій. Тобто ніхто зараз от активної політики по цьому не веде. Ми не роздали там мільйона паспортів, да, наприклад, я про новий паспорт, да, який з чіпом, який зі всіма даними, який дає змогу там їздити там мінімум 140 країн, да, чи там 130. Ну, це паспорт, який ходить в 20-ку в світі. Це продукт. Росіяни за такі, наприклад, купують там Сент-Кінт і Невіс, вони платять по $200 000. Ми для своїх співгромадян можемо роздавати це безкоштовно, тому що це наші громадяни і це наш паспорт. Ось цим потрібно, чи, наприклад, вступ, чи будь-що інше. Ну, от, але цього не робиться. Тому я не думаю, що парламентські слухання, депутати, які управляються щелчками, ці там телеграм-чатами, зможуть запропонувати якусь якісну стратегію. Ні, але тим не менше все рівно списувати їх не варто. Ну, вам не кажется, что тема Крыма в последнее время все же актуализировалась? Ну, за рахунок окремих особистостей, так. Журналістів, політиків, там, Меджлісу. Дмитрия Кулебы. Кулеби в тому числі. Вони заступника профільного призначили. Тобто, так, але ми не можемо сказати, що це достатній рівень. Ми навіть не можемо сказати, що це на 10% достатній рівень. Ну, вибачте, але сьогодні Крим і Донбас не входить в топ-5 питань по важливості. Візьміть зараз будь-яку соціологію, в п'ятірці їх немає. Там буде все, але не буде дуже важливого. Тому мені здається... Это элемент тоже информационной нашей стратегии. Так, а ніхто ж не заважає. Выработанной четко. Так ніхто не заважає. За 6 років її можна було випрацювати. Друге, навчитися комунікувати правильно із окупованим територією. Ми ж зараз там не комунікуємо. Зараз там ростуть діти, вони зараз підуть в перший клас, які виросли на окупованих територіях. Це вже проблема. Вони зараз підуть вчити російську мову, вчити російську Конституцію, виховна година в них в кінці тижня буде проходити, як бути громадянином Росії. І їм зараз пояснять, що таке добро, що таке зло, і ми явно там будемо намальовані чорними фарбами. З цим потрібно працювати. Це не робиться. Скільки говорили, там створювали канал, ставили вишки, запроваджували якісь там спеціальні комунікативні інструменти, цілі програми. Нічого з цього немає. Ми можемо зараз заміряти рівень довіри, ми можемо заміряти там рівень впізнаваності, там, чи будь-що іншого, і ми будемо в цьому втрачати і програвати. Тому, насправді, там, слухання важливі, але я не бачу зараз там депутатів. Так само і Кабмін. Начебто щось роблять, але сказати, чи це достатньо, це точно недостатньо. Но вот тем временем вице-премьер Алексей Резников на пресс-конференции сказал, что Украина может создать местные власти в Крыма в экзиле. Об этом он сказал на пресс-конференции «Синхронизация действий органов власти по вопросам деоккупации Крыма и Севастополя». Давайте вы послушаем. Сама ідея створення сьогодні на підконтрольній уряду території України органів влади, місцевої влади, які почнуть свою роботу зразу з моменту деокупації, відповідно реінтеграції вже безпосередньо на тих територіях, це ідея, яка абсолютно мною підтримується. Ми так само зараз думаємо над тим, щоб створювати, наприклад, вздовж біля лінії дотику, от як сьогодні існують, там у нас вже прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, тобто правоохоронні органи Криму, вони є, і вони займаються своєю діяльністю. Чому б дійсно не створити місцеві органи, які би приймали сьогодні громадян, вирішували би їх питання. І як тільки відбудеться момент звільнення територій, от це буде якраз той кадровий потенціал, який почне зразу з колес працювати, забезпечувати безперебійне життя населення, яке сьогодні є в заручниках на тих територіях. Действительно, очень хорошая инициатива, идея, то, о чем говорит уже Меджлис крымско-татарского народа на протяжении 6 лет. Но, как вы думаете, это останется лишь на словах, или же все-таки вот эта идея будет имплементирована здесь, на материке де юре? Дивіться, ідея правильна, але не повна. Треба проводити голосування на цих територіях. У нас є Дія, прекрасний портал, суперкласні послуги і, мені здається, найкраще з міністерства з того Кабміну, який зараз є. Давайте ці послуги масштабувати туди. Нехай громадяни через свої телефони, комп'ютери, там, я не знаю, годинники наручні, нехай голосують. Вони повинні брати участь. Вони не визнають цю владу, яка вибрана без них. Да, частина людей виїхали, це справедливо. Вони можуть обирати такі органи, і вони повинні працювати на цій території, обслуговувати цих громадян. Єдине, що не можна назвати, що вони в екзилі, вони в своїй країні. Просто частина країни окупована. В екзилі це трошки інша термінологія, і тут є теж свої ризики і небезпеки. Це коли уряд виїжджає в іншу країну. А тут якраз таки вони на території своєї країни, це не зовсім в екзилі. Але нехай навіть так, я думаю, що термінологію поправлять. Нехай голосують.
Нехай голосують ті, що тут проживають, і ідентифікують себе як жителі Криму і окупованого Донбасу і Луганська. І так само ті люди, які там. Давайте проведемо інформаційну кампанію. Нічого нам не забороняє проводити її там. Інструменти там Фейсбуку, Інстаграму, Твіттера, будь-якої соціальної мережі, Гугла, вони нам дозволяють там проводити цю рекламу. Дай її будуть блокувати, дай її будуть це. Але давайте створимо, щоб люди знали, що можна брати участь в голосуванні. Вони візьмуть участь в цьому голосуванні, якщо вони будуть знати, що ці люди, як функція, будуть для них важливими. От, і дійсно тоді по поверненню території вони займуть свої посади. Ну, вони можуть потім переобратися. Ну, тобто це вже не питання, бо я думаю, що повернення території через певний час теж вимагатиме голосування, але не одразу. От, нехай голосують. Давайте Росію бити козирем, а не намагатися підлаштуватись під її умови. Да, Росія провела незаконний референдум, але на цьому життя не завершиться. Давайте їх обігрувати. Еволюція на нашій стороні. Коли ти за правду, коли ти віриш в те, що ти робиш, окей, ти можеш перемагати. І просто це Такое треба желание у робити. нынешней власти есть? Я думаю, є, але не всіх. То є частина людей, яка свідомо на це погоджується, приймає. І це. Ну, знову ж таки, влада. Ми парламентсько-президентська республіка. В парламенті є партії і люди, які говорять, що вони відверто готові бути колонією Кремля. Вони літають туди на поклон, вони там цілують їм чоботи, і вони готові служити їм. Це не прикольно. А те, що та яка вже вона п'ята, вона вже там центральна колона. Типу, вони підголосовують за всі питання, які потрібно. От, на них не відкрито жодної кримінальної справи. Тобто і там за 14-й рік, та за будь-який рік. Да? От, тому насправді це вже давно не п'ята колона, це вже такий особняк, який стоїть окремим островом. От, але там є велика кількість нормальних, адекватних, позитивних людей, в тому числі і в правлячій команді, в Зе-команді. Тобто я думаю, що там є люди, які хочуть бачити Крим вільним, незалежним, сильним, Україну процвітаючим. Нормально, нехай роблять. От, просто щоб цих людей було більше, і вони дійсно щось робили, а не просто говорили про це, або тихо на кухні там скаржилися, що от як вони мріють про незалежний вільний Крим, але нічого для цього не роблять. Все в їхніх руках. В їхніх руках сьогодні закон, конституція, в них більшість. От, тому цим треба користуватися. Електронне голосування в Криму на місцевих виборах, мені здається, це must have, виклик от якраз таки 2020 року. Давайте к следующей теме. Канцлер ФРГ Ангела Меркель считает неправильными новые санкции Соединенных Штатов Америки в отношении Nord Stream 2 и обещает сделать все возможное для завершения строительства газопровода. Об этом она заявила, отвечая на вопросы депутатов Бундестага. Давайте послушаем. Ми вважаємо за правильне завершити цей проект. У цьому ключі й діємо. Nord Stream 2 є економічним проектом, який, утім, має політичну складову. І саме тому Німеччина доклала стількох зусиль для укладення договору між Україною та Росією, аби зберегти транзитну роль України. Екстериторіальні санкції, які запроваджують США, не відповідають уявленням уряду ФРН про те, яким має бути верховенство права. Новые санкции Соединенных Штатов Америки, введенные против компаний, участвующих в строительстве газопровода «Северный поток-2», делают фактически невозможным завершение его строительства. Ідея шалена політична боротьба і конкуренція, причому геополітична, дуже дивна боротьба, тому що завжди Атлантика була найсильнішим геополітичним союзом в світі. Сьогодні ми бачимо певну тріщину, і вона якраз таки, ця тріщина дуже схожа на цей Північний потік-2, який проходить по території Балтійського моря. Оце це дуже серйозна тріщина, але я думаю, що, і, до речі, і ми в цій тріщині, тому що ми несемо прямий збиток. Наша газотранспортна система втрачає колосальну перспективу, і ми якраз таки можемо багато в чому стратити, фінансово мінімум, геополітично, плюс Путін зможе так більш вільно себе почувати, і в нього будуть певні мотивації там щодо військових дій. От, скажімо, Німеччина забула в даному проєкті точно про Україну і виключно свій прагматичний, цинічний інтерес. От, Сполучені Штати зараз теж переслідують свій інтерес. От, Україні задача зробити так, щоб вони, вирішуючи свої питання, скажімо так, не розтоптали нас. Більш того, нам би зробити все можливе, щоб актуальність нашого інструменту газотранспортного залишилася. Давайте подключим к нашей беседе президента Центру глобалістики «Стратегія 21» Михайла Гончара. Він з нами на прямому зв'язку телефоном. Вітаю вас, пане Михайло. Доброго вечера. Да, ну вот смотрите, канцлер ФРГ Ангела Меркель заявила, что вот считает неправильными новые санкции США и сделает все для того, чтобы строительство газопровода Nord Stream 2 было завершено. Как вы думаете, как сложится судьба Северного потока-2? Готова ли Германия идти на вот эту экономическую конфронтацию с Соединенными Штатами Америки и предпочесть «Газпром»? Ну, словесно вона про це заявила.
Але ми пригадуємо, що минулого року було те ж саме. Але зрештою, коли були введені американські санкції, то риторика змінилась в Німеччині і в Європі. Зараз ми знову бачимо ескалацію таких настроїв, образно кажучи, показати кузькину мать американцям. Але справа в тім, що американці тут не по Німеччині б'ють цими санкціями. Реально, вони хочуть завдати удару по певному угрупованню, Газпрому, яке під виглядом там певних німецьких пріоритетів, там пов'язаних з зеленою енергетикою, проштовхують свій проект. Тому я думаю, що ці американські санкції так чи інакше будуть. Європейські компанії, не за Меркель буде останнє слово, а зрештою так чи інакше своє слово скажуть європейські компанії і далеко не тільки газового сектору. Тому що у випадку ось таких санкційних дій з боку Сполучених Штатів і контрсанкцій з боку Європейського Союзу, чим зараз погрожує Німеччина, найбільші втрати понесе саме Німеччина. Оскільки американський ринок – це найбільш привабливий і найбільш місткий ринок для німецької продукції. Ви навіть не уявляєте собі, наскільки він привабливий. Я там назову тільки пару цифр. Сальдо, позитивне сальдо торговельного балансу Німеччини зі Сполученими Штатами становить за минулого року понад 70 мільярдів доларів. Тобто, у тому випадку, якщо Німеччина буде вводити якісь такі загальні контрсанкції проти Сполучених Штатів, то контрсанкції Сполучених Штатів перекриють постачання продукції, передусім високотехнологічної німецького машинобудування у Сполучені Штати. І втрати Німеччини будуть колосальні і неспіввимірні з тими умовними позитивами, які несе Північний потік-2. Ефект оцінюється там в кілька мільярдів євро, це якщо вірити Шрёдеру і його компанії. Тому насправді я думаю, що зараз іде війна слів, війна нервів. Безперечно, Німеччина хоче скористатись тим, що зараз з 1 липня вона набула головування в Європейському Союзі і буде намагатись використати європейські інституції для того, щоб протидіяти Сполученим Штатам. Але Європейський Союз – це не тільки Німеччина. І передусім тут буде важливе значення мати консенсус щодо американських санкцій, можливих, а його не буде. Тому що Польща, Румунія, низка інших країн Центрально-Східної Європи, загалом десь 10 країн свого часу, позаминулого року підписали спеціальний лист до Європейської комісії, в якому висловили незгоду з Північним потоком-2. Нічого не змінилося в цьому контексті. Тому, я думаю, попереду будуть дійсно жаркі баталії. Але я не думаю, що це увінчається успіхом для ось такої російсько-німецької оборудки, яку намагаються зараз, Північний потік-2 мається на увазі, яку намагаються зараз проштовхнути під завершення. Дуже дякую вам. Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія-21», був з нами на прямому зв'язку телефоном. Ну а гостем нашої студії був Микола Давидюк, політолог, директор аналітичного центру «Політика». Дуже дякую. Дякую вам. Ну а я вынуждена завершать этот блок. Эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на протяжении 10 минут. Смотрите самые актуальные новости, которые появились в украинской информационной повестке дня, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. И потом возвращайтесь к нам. Эти новости в этой студии мы будем обсуждать с нашими гостями. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Подписывайтесь на нашу страницу Facebook, Instagram. Коршкевич.